Не платити за транспортування газу вирішив винахідник із Кропивницького. Чоловік пішов на радикальний крок і взагалі надумав, аби йому відрізали трубу. Павло Мазур каже, проживе і без газу, бо кілька років поспіль опалює свій будинок альтернативною енергією. Завдяки власним винаходам кропивничанин вже практично не сплачує за світло і не користується комунальною послугою з вивезення сміття. Про майже незалежного чоловіка Юлія Бабак розкаже. Кропивницький винахідник Павло Мазур на прикладі звичайного каміну пояснює, як працює система опалення в його будинку. В каміні мінус великий, що одразу все вилітає на вулицю. А тут от, принцип різниці між цим. Тобто все те ж саме, можна сказати, тільки в великих розмірах. І те, що там до останнього йде відбір тепла. Тепловий реактор чоловік вмонтував під підлогою, змайстрував його зі старих газових котлів. Зверху накрив чавунними радіаторами, в яких нагрівається вода. До них і підключив домашнє опалення. На все витратив не більше 2000 гривень. Він там, виходить, в початку гріє тут такі 5 регістрів, у них вода. І вони закольцьовані отак от послідовно. Для роботи котла використовує будь-які відходи, придатні для спалювання. Але дим, запевняє, безпечний. То от в этом реакторі оно там все очищається. Дим, от цю всю нечисть осідає на стінках. Природнім газом чоловік користується лише для приготування їжі, використовує до 15 кубів на рік. Завод газу в пліту. Централізоване газопостачання можна замінити на газовий балон, говорить винахідник. І його цілком вистачить. Тож, коли отримав платіжку за транспортування, замислився, аби цілком відмовитися від послуги. Вот это получил платежку, посмотрел, я думал, это шутка, ну как обычно шутят там в интернете, тут собаки, там тут. Практично не користується Миколай електроенергією. Її бере від сонячних батарей. Та й це не межа. Навесні винахідник планує запустити видобуток тепла з органічних відходів. Біореактор на даху будинку вже встановив, а від комунальної послуги відмовився. Вот в эту емкость, вот она большая, буде закладываться біомаса. Перемешку с трубками. Вот трубка. И потом несколько слоев, и все. И оно себе стоит, начинает греться. Зекономлені на комірному кошти використовуватиме для подальших винаходів. Марія Тарасенко, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.